Ребята, а вот и любимые многими девушками стайлеры от Dyson. И как вы думаете, что они здесь делают, ребята? Они на ремонте в скелетоне. Да. Влад, скажи, що з вот этим вот Оцей стайлером? уже гляну, він, виходить, працює декілька секунд і вимикається. Уже глянув по ньому історію, проводили ремонт плати керування і чистку фільтруючих. Він вже працює, можемо включити 2980 гривень. Так, по цьому він у нас вмикається, видає помилку і тухне. Він теж відремонтований. Вартість теж 2980 гривень. Ох, прямо аж замерехтело все, я включил Dyson, да?